Перелік осіб з інвалідністю внаслідок війни змінили, хто потрапив до списку. Розбиралися, що змінили в українському законодавстві щодо чоловіків, які отримали інвалідність внаслідок війни. Законом визначаються соціальні та медичні гарантії для осіб з інвалідністю. Рада додала до переліку осіб із інвалідністю внаслідок війни військовослужбовців, які отримали поранення під час навчання у військових навчальних закладах, по яких російські окупанти завдали ударів. За ухвалення відповідного законопроекту номер 9110 проголосували 258 народних депутатів. Про це йдеться на офіційному сайті парламенту. Кого віднесли до осіб з інвалідністю? Згідно з текстом документа, до осіб з інвалідністю внаслідок війни віднесли також українських військових, які під час служби у військових частинах у вищих військових навчальних закладах, закладах вищої освіти з військовими кафедрами одержали поранення, контузію. Каліцтво, а хворювання, що призвели до інвалідності через ракетні, артилерійські чи авіаційні удари, завданих у період військової агресії Росії проти України з 24 лютого 2022 року. Законом також визначаються соціальні та медичні гарантії для цих людей. Окрім цього, встановлюється, що родичі загиблих та померлих людей з цього переліку належать до сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. У пояснювальній записці до відповідного законопроекту зазначається, що Росія неодноразово завдавала ракетних ударів по військових навчальних закладах і центрах та військових частинах. Наймасштабніші ракетні удари були завдані по 184 му навчальному центру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, 169 му навчальному центру Десна імені князя Ярослава Мудрого та по інших військових частинах йдеться у тексті. Закон набирає чинності через три місяці з дня його опублікування. Які причини для встановлення інвалідності? інвалідність з дитинства, загальне захворювання, нещасний випадок на виробництві, трудове каліцтво чи інше ушкодження здоров'я, професійне захворювання, пов'язане з трудовою діяльністю, поранення контузії каліцтва та інші захворювання, мінімальний розмір пенсії людям з інвалідністю у 2023 році? Для осіб, які не працюють та мають другі та треті групи 2100 гривень. Для осіб, які працюють та мають другі та треті групи 2093 гривні, яка пенсія у людей з третьою групою інвалідності, особи, яким надали третю групу інвалідності та які мають страховий стаж від 1 до 14 років, мають право на отримання 50% пенсії за віком. Точна сума, яку отримуватиме пенсіонер з третьою групою інвалідності, залежить від того, який у людини стаж. Тобто сума виплат вираховується індивідуально.